всіх вітати. Це ваше професійне свято, і мені дуже приємно, що Полтавщина славиться надзвичайно розвинутою спортивною інфраструктурою, і складно знайти ще приклад такого регіону, де є такі спортивні об'єкти, і не лише в Полтаві, але і в громадах області. Я також, для мене спорт – це не щось таке, скажімо, далеке, тому що я за освітою юрист, і всі 5 років навчання у нас були обов'язкові дисципліни, пов'язані з підготовкою відповідною, тому для мене це щось близьке і надзвичайно рідне і близьке. Я хочу сказати, що у кожного з нас є свій фронт, і дійсно сьогодні наші Збройні Сили демонструють надзвичайні показники, і дійсно надзвичайні перемоги відбуваються і в Харківській, і в Херсонській області. Надзвичайні, я повинен сказати, тому що я сьогодні переглядав висновки військових експертів, вони кажуть, що це надзвичайно складна спланована операція, де аналогів за останні там 10-20 років складно уявити в світі. Тому це операція була світового рівня. На жаль, є втрати. І завтра Полтавщина буде приймати героїв, які загинули, в тому числі біля Шевченкова, біля Балаклії. Це жителі Полтавської громади, жителі Великої Багачки. І тому ця перемога, на жаль, дається дуже великою ціною. І тим більше цінна ваша праця, тому що у нас є ще додаткові другі фронти. На сьогодні це дуже важливий економічний фронт, на сьогодні освітній фронт, я вважаю. Надзвичайна напруга і навантаження на соціально-інфраструктурні об'єкти, на медичні установи, комунальні, тому що немає, знову ж таки, регіону, який одночасно, одномоментно міг прийняти близько 300 тисяч осіб.